Знову вітаю наше сьогоднішнє запитання, як подовжити життя вашій машинці, а верніше, як не зробити одну з головних помилок, яку роблять німці. Та, в принципі, європейці, коли втрачають ці машинки, а втрачають вони їх, коли здають по гарантії з-за того, що щось сталося. В основному це щось, це вони невірно вставили заварний блок, або запхали його, коли не треба було цього робити. Тож давайте, по-перше, подивимося, як він повинен стояти. Перш за все, заварний блок можна дістати тільки коли ввімкнена кавомашина, вона промилась, потухла в цей момент. Тут є така бокова дверка, ви її відкриваєте, я її вже зняв, натискаєте дві кнопочки, зняли заварний блочок, помили. Помили обережно. Чому? От ви бачите, як цей заварний блок наразі стоїть. Оп. І тут рисочки є на ножках. Тут і тут. І тільки в такому положенні його можна ставити. Його не можна ставити в такому положенні. Ну, тобто, наче трохи здвинулось, а це станеться, якщо ви будете його мити. І ви його запхаєте. От. А після того, як ви його запхали, ви запускаєте кавомашину. І вона не знає, що заварний блок стоїть трохи не так, як треба. Вона починає його двигати і при цьому ламає собі внутрі частини. Це дуже звичайна ситуація на таких свіжих німецьких кавоварках. Це в нас 12 місяць 24-го року. Кавоварці ще року нема. Людині вистачило півроку, щоб в якийсь момент спробувати запхати заварний блок, я думаю. Після цього вона ламає собі достатню кількість запчастин, скажімо так. От, в цій машині була заміна половина рами. Тобто, в принципі, всю кавоварку розібрати, поставити нову половину. І це так-то стандартна ситуація. Давайте включимо, подивимося, який в нас пробіг на цій машинці. Я думаю, він теж буде невеликий, дивлячись на рік. От, як ми, як завжди, будемо. Вмикаємо в розетку, затискаємо верхні кнопочки. Так, оп. Бо на цій машинці немає вимикача. Якби він був, це було б простіше, можна було заднім вимикачем то саме робити. І тиснемо еспресо і рахуємо, що буде світити. 1, це одинички. 5, 6, 7, 8, 81. Раз, 2, 3, 4, 481. І так то вистачить. В цієї машинки пробіг 481 чашка. Як? От як до цього відноситись? З мого боку, звісно, гарно. Тому що отримати гарну кавомашину, якої позбулись, яку, звісно, можна відремонтувати, це приємно. Але для власника, мені здається, це було б невірно зламати кавомашинці, яка 500 чашок проробила. Так, давайте запустимо. Єдине, що після того, як ви тест проходите лічильника, треба почекати після вимикання секунд хоча б 10, 5. Щоб живлення скинулось. Так, після збирання, звісно, все треба протягнути, продивитись, щоб ви ніде не помилились, щоб ви не повторили успіху минулих власників, бо це так-то нікому не треба. Плюс ретельно оглянути всі частинки. Дивимося. Заварний блок піднявся в верхнє положення, трубки пусті, це зрозуміло. Я коли знімав, звісно, всі запчастини знімав, звісно, вода витекла. Іде промивання. І після чого ми приготуємо собі чашечку гарного еспресо з нової кавомашинки. Будемо називати її новою, бо коли кавомашині півроку і 500 чашок, це є нова кавомашина. Кавомолка мелить досить короткий час, але на цих машинках це настраюється, тобто вона трохи додасть. В принципі, минулий господар готував просто на великому помолі, коли ми ставимо мили, часу кавомолки треба для роботи додавати. Це вона робить поступово і не одразу. Наразі наша кавомашинка готує, можна ще чашечку для закріплення успіху. Давайте подвійну.
Ну так, вже трохи більше буде, бо, звісно, подвійна порція, вона додає міцності. Тонкі насичені струйки, приємна бархатна кава. Все як повинно бути на цих кавомашинах. Ціна її 9500. Якщо цікаво, можна ще замовляти, ще вона нічийна. А так, гарна кавоварочка, свіжа. З такою історією. Вже, певне, звичайно. Дякую. До побачення.